Коли там поздибалися всі на вокзалі вже. На вокзалі зустрілися вже. Не знаю, Перемишлю чи де вони там були, що зустрілися на вокзалі. Дідо вже прийшов ото. А то решта всі були молоді. Дядько був в Німеччині, потім вже сюди приїхав з Німеччини, бо знав, що вони всі тут є. Нічого, приїхали, жили тут на шахту, на роботу ходили. То на козаках, так? Так, так. Ну і з тих коритних всіх багато людей, що сюди приїхали, бо тут шахта була. Ну, золочі вже там собі вибрали так, куди вони хочуть, бо робота, шахта. Але як з коритник їхали, то могли собі вибрати вьоску чи ні? Чи їх тут по просту... Тут вже, певно, тут. Бо їм сказали підгородні. Вони пішли там подивилися по хатах, хати дуже бідні і такі, що... Потім хтось поїхав сюди на козаки, тут є шахта, є будинки вільні, можна сюди. І пішли сюди. Вибирали, я думаю, собі, що могли вибрати. А хто тим, ну не знаю, хто керував, хтось керував, видно, що розподіляли, де хати, хто може. Бо ще хтось розказував, що мусив ще доплачувати за хату щось, бо хата була трохи більша, як там в коритниках, що треба було ще щось доплатити. Ну не пам'ятаю вже хто, то хтось таке там. Ага, чи якщо як хтось мав зайняти більшу хату, то мусив доплатити, так? Якби заплатити за то, так? Ще треба було. Кому заплатити? Для панства. Так, хтось собі. Ну бо віж, то там жінка розказувала, що за Гороями там були. Не пам'ятаєте, вона казала, що треба було ще доплатити. То так, Ігор записував то, що треба було доплатити ще. То я перший раз то чула більше в нікого, я не чула, що треба було доплатити. Я то не знаю, чи то правда, чи то наскільки то. А як приїхали тут, то по Полаках щось залишилося поза будинками? В środку якісь меble, чи плуги, чи coś? Чи ні? Чи nic nie було? Може в кого і що було, але тут, де мій тато приїхав, то нічого не було. Бо була хата нова, ще не закінчена. Тільки одна кімната була закінчена, а друга ще так була, ну, нова хата з каменя поставлена, що вони там, може, ставили хату і що було, то взяли, а... Бо на новій хаті, може, де мали якусь стару хату, там що було там. Ну, на новій хаті нічого не було, навіть ложок не було. Чи все? Навіть ложок не було? Так, навіть не було ложок в хаті. Бо була нова. Нова хата, так. Бо там, де мій тато. Ну, а по других хатах не знаю, що за других ще було, що чи не було. Може, такі люди були, що... Ну, багато було, що нових хат. І от тут наша сусідка теж, нова хата, теж в них вони зайшли на нову хату. Така, що навіть вапно було в ямі загашене, що треба було ще щекатурити зверху хату. Поляки теж не збиралися їхати туди, бо ставили хати, щоб хтось ставив хату, щоб кинути хату і їхати туди, то не дуже хто хотів звідси, чи туди, чи звідтам сюди. А як приїхали, то тут місцевих дуже було, залишилося українців місцевих тут з козаків? Було, напевно, багато. Було, бо тут шахта була. Було, що таке, що робили на шахті, багато чужих. Потім багато виселилися туди на нові місця, на нові шахти. Чи допоки була копальня, то і праця була, і дуже людей мешкало, так? Так, велике дуже село було, багато, певно, було людей. Просто то, що звільнилися ті хати польські і засели за тих, але я думаю, що було